on track. Welcome to Belarus. Ти себе вважаєш активною молодою людиною? Так, я лічу, що я мушу бути активним, бо на фоні інших людей, яким збільшого пофіг, яких задовольняє стан життя кшталту пойти на працю, вернутися до хати, поглядіти телевізор, з яких з телевізора я маю на увазі, і постійно їм постійно розказувати, як добре жити в нашому краю. В нашій країні я лічу, що все ж таки треба не впливати на цей процес, на процес цього життя, на процес прийняття рішень, влади. І коли десь я можу на це впливати, я це роблю. Думаю, що потрібно розвиватися у галіні едукації молоді, підрихтовки її до того, щоб вона в будучому стала новим поколінням білоруської, української і російської політики. Тому що коли ми не підрихтуємо нове покоління, то проблема в будущому буде ще більше. Ось я лічу, що треба рихтуватися, треба вчитися, треба становитися успіховими, треба підтримуватися один одного. Ну і, звісно, важна річ – це їздити по світу і глядіти, як це відбувається в інших країнах. А після не натикатися на ті ж самі помилки, які многі країни вже пройшли. Я нових молодих людей, так, я їх бачу, вони з'являються. На наших семінарах, які ми ладимо, про правий чоловік приходять молодіони. І вельми радісно, що там проводять у Мінську два рази на тиждень, два рази на місяць, пробачте, семінар, там до нас приходять 20-25 чоловік, які хочуть довідатися про правий чоловік. Вони чують, що у нас про правий чоловік не кажуть ні в університетах, ні у школках. Это безумовно, бачить людей, молодёнов, которые хочут нечто доведаться. Доведаться там альтернативное, доведаться про права человека и начать шукать некое выйти для своей страны, для себя, там, для сусвета, не это. Молоді, інші для молоді, яка там знаходиться у некой непорозумением с той речейственностью, якая зараз отбывается, с непорозумением с той влады, якая тут и живет. У этой молоди там завжди, можно протягу 20 год, одни и те же проблемы. Проблемы с правами человека, с верховенством права и с демократами. Какой ты бачишь Беларусь в будущем? В Беларуси я бачу цивилизованной европейской страной, которая, як і раней, не буде агресивною, буде сябрувати з усіми сусідами, і в цьому є наше будучення. Тобто я бачу світ наприкінці тунелі. So I really enjoyed Svetoknyz, their approaches, which are organized in a consensual way. This means that they are trying to take into consideration different interests. And it's really effective, I think, because when you consider different interests, it means that the initiative you are taking, the decision you are taking, will be appropriate for different interests in the society.